Друзі, я вас дуже прошу, ставте лайк, пишіть, звідки дивитесь. Це дуже для нас важливо. Коментуйте, пишіть свої рефлексії, як вам наш ефір. І донайте. Треба закрити збір на батарейки для FPV-дронів. Це дуже важливо. От питає нас, наші глядачі питають про після ТЦК, як вони, господи, після того, як приймуть закон про мобілізацію, ТЦК зможе забирати у чоловіків автомобілі? Чи буде це норма? Чи залишиться це норма? А як правильно спросити, Діма? Чи за результатами голосування в закон про мобілізацію, чи будуть ТЦК забирати автомобіль у власника? За результатами голосування. Будуть ТЦК забирати автомобіль у власника? Будуть забирати автомобіль у власника? К сожалению, такое может быть. Тому чоловіки в Україні почали масово переписувати все майно. Зрозуміло, це може бути, да. А взагалі оцей закон про мобілізацію... Да, смотрите, видите, на женщин все переписано. Видите, карта женщин, переписана на женщин. Ну, дивіться, мені багато пишуть глядачів, що вони що переписують. Ну, такий період, не знаю, що далі це сказати. Добре, рухаємося далі. Друзі, ставте лайк, пишіть, що вас цікаво. По містах ми пройдемось трошки пізніше. А зараз у нас є такі питання. От давайте подивимося все-таки от... Таке питаннячко у нас іде серед наших глядачів. От про Авдіївку. Скажіть, будь ласка, Збройні Сили України звільнять Авдіївку і Бахмут цього літа? Цим літом Авдіївку українські вооружені сили звільнять. Українські вооружені сили звільнять. Авдіївку. Знаете, на сегодняшний момент они показывают, что она должна, Авдеевка, скорее всего, может вернуться не военным путем. Просто так, да? Не военным. Mm. Видите, потому что позже карта войны и иллюзия, то есть не военным путем. Угу. Давайте тоді, щоб уже закінчити цю тему з ленд-лізом, от питає Людмила Горшкова. Тут там така ситуація, що про ленд-ліз. Я чула таке, що ленд-ліз працює по запросу президента. Якщо Зеленський не запросив, то його й не буде. Я питаю, президент просив про ленд-ліз? Українська держава просила про ленд-ліз? Українська держава, Україна просила США, щоб ленд-ліз заработав, правильно? Щоб ленд-ліз заработав, просила, да, просила. Угу. Да, смотрите, да. Угу. Бачите, друзі, отак ми швиденько відповідаємо на ваші запитання, і ви зразу знаєте, як є. Про Нікі Хейлі питають. Я вас питаю, Нікі Хейлі повернеться балотуватися за президентки, чи ні? Нікі Хейлі буде балотуватися президента США. Нікі Хейлі буде балотуватися президента США. Ну, тут двойка, да, то, что она вернется. Было бы хорошо, конечно, чтобы она вернулась, но пока, видите, пока еще она не решено, это вопрос. Видите, тут карта выбора. А ну давайте... Как-то, знаете, здесь такое впечатление, что вот дьявол, да, здесь такое мощное как бы недавление шло, может быть... На ней? Это на нее... Не на нее. Угу. Не. Если мы спрашиваем на нее, то нет. Тиск йшов на когось з кандидатів, чи це просто чи на партію, на що? Это на... Вот это да, это правильно, там тройка. Тройка это, да. Ну, да, это группа людей. Да, группа людей, да. Тобто на партію йшов тиск, да? Да, на партію. Щоб вона балотувалась чи щоб не балотувалась? Чтобы она не баллотировалась. Угу. Ну, поживем, да, побачимо, да. Тому що з Трампом теж можуть бути якісь справи нехороші. Рухаємося далі. Лілія Ковришкіна питає. Будь ласка, скажіть, будь ласка, Порошенко чи Тимошенко переформатують більшість у Верховній Раді і стануть президентом? Ой, стануть прем'єром? Порошенко стане прем'єр-міністром України.
Порошенко станет премьер-министром Украины. Ну, сейчас такая работа ведется, желание есть у него. Вот там колотится. Вплоть до того, что даже финансы там какие-то крутятся, а по итогу станет он премьером. Они говорят, не, скорее всего, женщина какая. Вот как вариант, женщина мне показывает. Ну, не факт еще, но женщина может быть премьером. Давайте так, в найближчий час жінка буде керувати Україною до кінця 24-го року? До кінця 2024 року жінка буде руководити Україною. До кінця 2024 року жінка. А вибір, смотрите, вполне може бути. Ще не рішено, видите, вибір. Угу. У меня, знаете, как было? Может быть, женщина будет премьером? Да. Ну, как вариант. А там будет, ну, поняли, да, другое. Ну, то есть, как бы, женщина, она будет входить, как бы, вот, именно, ну, как влиятельная учительница. У ладу будет входить, да? Угу. Ну, дай Бог, якщо це... Давайте так, а це допоможе якось Україні? Це підтримує? Як це взагалі для України? Як це програється? Допоможе, Это поможет то, что женщина будет во власти. Это поможет Украине. Ага. Да. Это вообще, ну мы же смотрели, да? Да. Это вообще прекрасно было бы. Вот я уже говорила, что если бы женщина управляла Украиной. Это вот именно для, несмотря как многие пишут, что Украину надо поднимать, Украину надо отстраивать. Да. Но у нас такие женщины, что і піднімуть, і отстроють. Ну, давайте спитаємо, це жінка старої гвардії? Тобто, типу, як Тимошенко, там, я навіть не знаю, яких это жінок. Ну, давайте, це жінка із старої гвардії політиків, да? Вот так? Да. Чи з нової? Це жінка із старої гвардії політиків, яка вже була в великій політиці. Це жінка оттуда? Ні. Ну, слава Богу, молоді обличчя мені приємніше, ніж ті, що були. Поїхали далі, давайте запитаємо. Друзі, йдемо по ваших питаннях. Дуже цікаво, пишуть, що у нас прекрасні. Почекаємо, питаємо. Павлоград. От мене цікавить Павлоград, тому що він стоїть на дорозі на Дніпро. Я питаю, Павлоград найближчий час? Окупація, обстріл, до нього дійдуть війська чи ні? Тому що Павлоград, там щось таке робиться. Павлоград буде окупірована російськими військами. Павлоград, исходя из сегодняшней ситуации, будет оккупирован российскими войсками? Не, иллюзия. Оккупация – иллюзия. Я уже сколько раз смотрю – нет. Слава однозначно. Что грозит Павлограду? Обстрелы там, я смотрела, что грозит Павлограду. Опасность воздуха. Ракеты, да? Дроны. Опасность, да. Угу. Но тут, как всегда, смотрите, я на этот вопрос отвечала. Сейчас по многим местам даже, ну вот, попытка будет закидываться сдача, сдача, сдача. Вот угу. То, что было в начале, помните, войны? Сдача, да. Сдача, сдача. А будут здания, ну, какие-то места великие? А давайте спросим точно. Интересно, давайте. На этот я еще не отвечала. Какое-то большое место, какой-то большой город в Украине, города большие, согласится кто-то сдать? Россиянам. Что там? Ну, по большому счету, да, на большие города или же на большой город прямо сильное давление, видите, идет. Ну, то давайте подивимся. Ну, нет, но сейчас я покажу, что дальше. Тут нет, но сейчас я уточню. Деньги, видите, деньги предлагаются огромные. Угу. Карта пассива. А после того, как отказывают, чего я уточнила, после того, как отказывают создавать башню. Да. Башню. То я, давайте спитаем, это про Краматорск? От говорят, что Краматорск реально может сдать. Там есть такие деятели. Да, и мне кажется, что только дай волю, они сквозь есть, честно. Ну, да, это правда. Краматорск сдадут россиянам. Краматорск сдадут россиянам. Переговоры ведутся уже, зараза.
А по итогу? Ну, давайте так, что не дадут этого сделать. Хотя уже договоренности, скорее всего, есть или же уже к концу подходят, да. Але не дадут по... это, я смотрела, он не должен быть в Краматорск. Тобто по результатам нічого не вийдено, да? Да, Краматорск будет оккупирован. Краматорск будет оккупирован российскими войсками. Краматорск будет оккупирован российскими войсками. Не, должно быть все нормально. Хотя прямо, как знаете, не дадут этого сделать, потому что это ж какая-то зараза ж там есть, и не одна. Але не вдасться, да? Правильно зрозуміло? Давайте подивимося Запорізьку область, тому що рішення про розпуск, прийнято рішення про розпуск Запорізької облради та передачу усіх повноважень голові Запорізької обласної військової адміністрації. Що це поміняє? Це щось поміняє в Запорізькій області чи ні? То, що розпустили... Да, облраду, ну, розпуск Запорізької облради і передали владу повноваження голові з Запорізької обласної військової адміністрації. Що облраду Запорізьку розпустили, це правильно? Правильно. Правильно, потому что, видите, остановили. Там есть, да, предательство, да? Два роки не могли, два роки не збирались вони. Що тепер буде? Які наслідки? Давайте наслідки для війни от саме. Чи зможете щось змінити? От то, що передали воєнна адміністрація Запорізької області, це буде краще для Запорізької області. Это как бы, да, это очень, понимаете, потому что это очень хорошо. Видите, смотрите, какие карты. Это не дать захватить город, да, не дать сдать его, не дать подойти к нему. Угу. Тобто влади. Ну, у меня было, что да? На Запорожье, там, да, там предложения были, там переговоры велись. Это именно тот момент, когда все, это отрезается. Давайте дивимось. Тут йде карта обману. Угу. Давайте дивимося Оріхів. Нас тільки що запитували про Оріхів. Зараз я не знаю, хто запитав. Дивіться місто Оріхів Запорізької області. Оріхів окупують російські війська. Ні, він же окупований. Почекайте, він окупований? Ні, чи ні? Ні, він не окупований. Ні, ви що, Тіма? Господи, Тима? Я вже, чесно кажучи, вже переживаю, я передивляюся. То, що я от зробила розклади по городам. Ні, да. Я дуже багато, я дуже хорошо, ну, мені не близькі, я їх вивчила. Мені навчили названня правильно произносити, ударення ставити. Да. Ну, просто бачите, там дорога прямо йде на Запоріжжя, так, через нього. Оріхів окупують Росію. Він бідненький, він розтрощили його. Розбитий. Оріхів окупують російські війська. Оріхів окупують російські війська. Карта пасива. Карта пасива, да? І здесь теж, здесь как-то... Я не знаю, Орехов, не Орехов, но тоже тут есть элемент какого-то предательства, когда этому будет положен конец. Угу. Возможно, это было связано вот то, что мы поднимали тот вопрос перед, да? Вот да, да, да. Потому что очень похожие карты выпадают. Нет, здесь пока, слава богу, нет. А давайте подивимся Запоріжжя, а потом спитаем, оця військова адміністрація, вона допоможе швидше звільнити Запорізьку область? Военная администрация Запорожья поможет быстрее освободить Запорожскую область? Поможет быстрее освободить? Она, знаете как, она то, что в границах вот это вот этот обман, пресечение. Там какой-то был грандиозный обман. Когда еще шаг, и было бы плохо. Тобто вот что-то пресечение этого. Это про ресурсы, это про что? Про войну, про ресурсы? Это именно про дороги, про границы, вот как они бы двигались, видите? А. Как бы вот эта сила, это же у меня карта, ну, россиян. Да. Видите, какая сила? Она бы сразу же хлынула. Пробила, да? Ну, да, давай... за счет, видите, за счет обмана. Угу. За счет обмана. А так им стали, видите, им так преградили путь. На дорозі стали їм, правильно, ну, на горло. Да, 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 тепер, можна сказати, помішали. Але ось тоді подивимося, знаєте що? Кам'янське.
О, давайте Кам'янське, воно не в окупації, наскільки я розумію, але воно дуже близько до там міст, може він є чи немає, не знаю. От Кам'янське в найближчий час, тому що з нього теж дорога йде на Запоріжжя. Кам'янське буде окуповано російськими військами? Запорізька область, Кам'янське буде. Запорізька, правильно ж область? Так, да, Запорізька. Ну, мені здається, що це, ну так, тому що там Плавні, воно, це Запорізька область. Люди, напишіть, якщо ми помиляємося. Ну, я думаю, не помиляємося. Буде окупірована російськими. Ні, не буде. Ну, показано, ні. Боже, дай Бог, Господи. Ні. Друзі, ставте лайк, будь ласочка. Хоча тут теж, ну, попытка договориться здесь теж буде присутствувати. Ну, бо воно на краю, там на краю до окупованої території. Дивимося Запоріжжя і рухаємося далі. Друзі, пишіть запитання, що дивимося, тому що ми пішли по містах і питаємо про, ну, ми там, ну, я думаю, що і Гуляйполе теж нічого не буде поганого. Ну, ісходя із сьогоднішнього дня, давайте Гуляйполе окупують російські. Ісходя із сьогоднішньої ситуації, поки смотрим так, там далі будемо смотрити. Гуляйполе буде окуповано російськими військами. Там тоже давление идет. Боже, что? Я же говорю, я тоже вчера смотрела, чтобы открыли дорогу в планах. Договариваются. А по итогу Гуляйполе будет оккупировано российскими войсками. Гуляйполе. И деньги там уже, там все, там. Там вот здесь надо срочно разбить эту схему. Будут оккупированы. Не должны противостоять. Должны противостоять обману. Видите? Ну там уже деньги, там карта пассива. Карта пассива идет. Пассив за что значит? Шо, ну, это стоп, да? А, зупинка. Это самое. Давайте тоді подивимося одразу. О, дивіться, подивимося Запоріжжя, тому що, от, кажуть, пишуть, Діма, Запоріжжя, вони просто утюжать сирени щогодини. Реально, давайте подивимося Запоріжжя на найближчий час. Про прильоти там, чи про обстріли, про взагалі, що буде. Що ждать Запоріжжя наближає? Могучі стойкі Запоріжжя. Що ж ждать Запоріжжя? Блин, какие хорошие люди везде у нас живут. Ну какое ж у нас продажное есть где-то что-то. Ну да, такие. Могу чистойки Запорожья, что я могу дать? Производство большое в опасности, какие-то производства большие. Поэтому что опасность идет. Башня тут идет. Ну там, знаете, там вот то, что было раньше, они как маленькие, ну, как бы, вы знаете, такими группами они будут пытаться россияне искать слабые места, где бы прорваться. Вот так вот. Тупик там идет. А давайте питаємось, Тетяна Калінова питає. Діма, запитайте про Дніпро ГЕС. Кажуть, що там таємно її минують рашисти або підкуплені зрадники. Чи дійсно це так? Давайте так. У мене чи... був такий розклад, це правда. Це правда. І що? І що тепер? Ну давайте посмотрим на сьогоднішній момент, що ждать Дніпро ГЕС. Тому що, розумієте, вони там можуть робити, що хочеш, але наші, якщо це контролюють, там, знаєте, можна ж нейтралізувати якісь процеси. Це під водою, поняли? Під водою. А, під водою. Нічого собі. Такое впечатление, что и под водой, и вот само вот там, да. Ну, а наші ж там же ж є, там же вона охороняється. Ну, у меня был такой расклад, там должны раскрыть. Опасность подрыва, там выше и ниже мы смотрели Днепрогресс, водохранилище. Опасность подрыва Днепрогресс на сегодняшний момент. Видите, а тут, опять же, да, тут присутствует договоренность, я об этом все рассказывала, тут предательство идет. По итогу будет Ну, я не вижу, честно, чтобы был. Ну, я не вижу, знаете как, я не вижу большой воды. А, то есть большой воды нет. Здесь может быть какой-то отвлекающий маневр. Какая-то маленькая совсем водичка.
как вариант. Но большой воды я вообще не вижу, чтобы ее подорвали, нет. И, кстати, этого, видите, этого должны, одного из тех, кто предает, должны убрать. Конец. Боже, я люди, я ще раз скажу, якщо ви бачите якісь підозрілих людей, здавайте їх. Я вважаю, що нічого поганого немає. Це зрадники, які роблять погане для ваших дітей, близьких і рідних. Херсонщина. Місто Херсон дивимося, будь ласка, тому що треба подивитися Херсон, люди питають про Херсон. Що ждати Херсона на ближайше время? Що ждати Херсона на ближайше время? Я думаю, що от питають, чи Херсон, чи не здадуть Харків. Я думаю, Харків не здадуть. Ми про Харків спитаємо. Я вже смотрела це. Херсон, ще йде опасність з воздуха, ще йдуть. Ну так, знаєте, агресивна, бешена собака. Ночью будьте внимательны. То есть агресивность у бешеной собаки не спадает. Сдадут Харьков, давайте посмотрим. Не, Харьков, слушайте, если ему не сдали с первых дней войны, хотя там переговоры велись с кем-то. С тем у меня было, с тем, кто, кто-то хотел стать мэром, ну, шел в кандидаты в мэры, да. Ну, это не цей, не Терехов, не? Не-не-не-не. Вы посмотрите на него, он весь уже черный стал, бедный, за время войны. Да, просто это ж такая ответственность страшна. Ну да, ну ж видно, что человек переживает. Харьков сдадут. Харьков сдадут. Харьков сдадут. Да нет, опасность воздуха, такая периодическая опасность воздуха остается. Если они то же самое, какой-то влиятельный мужчина был, сотрудничество с Кремлем, и предложение такое было. Ну это типа Добкин, это типа такие. Давайте посмотрим. Нет. Ні, не він... не здадуть. Ні, я говорю, не здадуть. А, я впевнений, що не здадуть, чесно. Ні, ну це ж могучі стойки. Ні, ні, там невозможно. Там такі люди, що. То мені здається, все таки люди впливають, тому що енергія, коли велика перемога, вона конечно, відчувається. Конечно, смотрите, возьмите Одесу. Ми з перших днів війни смотримо, скільки там любителів русского мира, скільки там постійно зрадників. І посмотрите, як люди, вони. Ні, ну, все одно там є, ви ж самі розумієте. Ну, ви зрозуміли мене. Питають про Нікополь. Кажуть, а ми не стойкі. Звичайно, ви стойкі. Стойкі. Нікополь дуже стойкий, тому що постійно під огнем, к сожалению, як би це не звучало. Нікополь. Нікополь, к сожалению, видите, ще карта дежавю, ще опасність воздуха йде. Будет пассив. Угу. Будет пассив, но нам надо дождаться этого пассива, зараза, потому что это ужас какой-то. А ну то питання про 500-кілограмові керовані авіабомби. Наскільки багато їх виробляє Росія зараз? 500-кілограмові бомби много Росія виробляє на сьогоднішній момент. Много. Много вырабатывает на сегодняшний момент. Неограниченное количество. Смотрите. Бомбы, да? Которые мощные. Дима, вы пропали. Я тут, я чую его, скажите. Ну, мощные бомбы, видите, ограниченная возможность у них выработки этих бомб. Что там еще они скажут? Нет, тут паш. Они, смотрите, по пажу, то есть их мало они вырабатывают, но зато они трубят в информационном пространстве, они показывают, что вроде их там очень много. Я тут. Я просто, бачите, я трошки підзависло. То ви можете дивитися на моє дуже сконцентроване обличчя. Це значить, що я дуже чекаю на ваші лайки. Я не знаю, чи я повернусь нормально, красиво, але вже дивіться, дивимося всі міста, які ви хочете. Дивимося з вами швиденько Миколаїв на найближчий час. Миколаїв, що ждати Миколаїв? А що у вас там случилось? А це мені хтось подзвонив, і я завис. Я виключав, і я думаю, ну що це таке робиться? Миколаїв. Що ждати Миколаєва на ближайше время? Миколаїв. Друзі, насолоджуйтесь моїм голосом. Поставте лайк. Може, YouTube просто знайте, а він скаже, боже. Миколаїв, будьте внимательні, башня випадає. Башня. І тут дома можуть бути. Тут із хорошого, що тут робота ПВО. Угу. Дай Бог, ну башня. О, я повернувся.
Це була маленька маніпуляція. Я просто розвернув камеру, і воно чомусь захотіло не повернутися. Пані Олена, щоб ви знали, якщо вам подзвонили, ви зависли, берете камеру, нажимаєте камеру туди-сюди, і ми, я назад повернувся. Окей. А я вас не віжу. Що, чесно? Чесно. А я то себе побачив, думаю, може, ви мене побачили. А там чорний екран, чи я завищий? Чорний екран. Друзі, пані Олена красива, насолоджуйтесь її зовнішністю і пишіть, яка вона сьогодні красотка. Поїхали, дивимося Одеса на найближчий тиждень, що дуже важливо для всіх наших глядачів. Друзі, я буду коментувати, все говорити, щоб ви не забували, який в мене голос, як я виглядаю, і ваша фантазія домалює моє обличчя. Одеса, що ждати Одесі на ближайше время? Что ждать Одессе на ближайшее время? Дима, да, это... Ой, Одесса, к сожалению, смотрите, десятка мечей и паш. Будьте внимательны. Дети, дети. Мамочки, дети. Наводят. О, матери, да. Наводят. Ну, к сожалению, Одесса, опасность есть. Уже Дмитро... когда вы проверите монастыри, храмы, вот то, что я вам говорила. Одесса. Не... Друзі, поставте лайк. Ну, може, не знаю, я все-таки вірю в ці захисні купола. Ставте, моліться. Я вірю, що буває таке, летить ракета, десь там впала прямо на росіян, десь там у них, де вони її скидали. Я в це вірю, що це працює. Тому, будь ласка, ставимо лайк, пишемо запитання. Пані Олена, питаю вас про Канів. Питають, де Канів? Що буде з Канівом? Канівська вода Канівська. Бо ж так приємно. Люди кажуть, Діма, вернись в сім'ю. Ну, почекайте трошки. Ну, подивіться на мене чорного сьогодні. Что ждать? Да, в принципе, все нормально должно быть. Да? Ну, работают над тем, чтобы все было нормально. То есть, как будто тут карты нормальные, слава богу, чтобы оно так и было. Ігор пише, що я Дмитро Малевич. Я Дмитро Костильов. Малевич – це видатний українець, який вчився в Києві. І треба пам'ятати, що це взагалі лідер авангардизму в світі. І він українець. Пам'ятайте про своє коріння. Давайте подивимося про Київ та Київщину на найближчий тиждень. Київ. Київська область. Києва, Київська область. На ближайше время Київська область. Планы есть. Смотрите, планы у них есть, у этих чертей. Угу. Будьте внимательны. Но опять же, у меня, я уже говорила, то, что связано с водой, это, скорее всего, тут кубки и вода. И тут вода тоже. Это перемещение, передвижение, мосты, может быть. Водохранилище, область. Цели. Одним словом, вот эти цели, куда они метили сейчас, да. Вот те цели у них, по сути, остаются. Вот то, что для них сейчас невозможно было за счет защиты, да. Попытка еще будет. То есть, видите, попытка еще раз пробить эти цели будет. Угу. Поэтому Киев. Ну, Киев, Киевская область, к сожалению, это цель номер один. Бдительные и внимательные. А давайте подивимся сразу, поки у нас уже в финале программы, але подивимся, яка была у них... От... ціль. От сьогодні яку ціль вони мали вразити? От розумієте? Щоб зрозуміти, куди вони цілилися, щоб вже знати наперед. Що вони хотіли? Я вже говорила, це система ПВО защити. Помните, по защитах вони, думаєте, хоч били? І по защиті теж, і що там, производства какие-то, какая-то достопримечательность, ну, очень да, важно. Да, да, да. Мы даже догадываемся, какая, не будем говорить вслух. Что дома, дома, мамочки, дети и дома. Угу. Ну, то есть... Это же,
Це ж може навіть лікарні будь-які там, де були. Да, це понятно. Я про це говорила. Роддома, это, ну, центр Боже. Там Києва, центр Києва, іменно, як ви говорили, там СБУ или что-то. НГУР, туда да, тоже, там... но это они ж понимают, что разбив здание, не уберут они СБУ. Нічого не, не взагалі нічого не вдасться, тому що ми віримо на перемогу України. І друзі, я дякую, що ви були сьогодні з нами. Пані Олена, я вас бачу, ви мене ні, але ви виглядаєте сьогодні прекрасно. Пишіть всі, коментуйте, донайте. Треба закрити збір на батарейки для FPV-дронів. Підтримуйте. Дякую всім за ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Пані Олена, обіймаю сильно. Пока, а пока. Давайте Білу церкву посмотримо. О, я ж обіцяв Білу церкву на самому початку. Біла церква, будь ласка, білоцерковчани, слухайте уважно, ставте лайк. Біла церква. Что ждать Белой Церкви на ближайшее время? Белая Церковь. Белая Церковь. Что ждать? Опасность есть. Ну, смотрите, опасность есть. Ну, защита здесь у нас. Защита и, видите, дьявол тут выпадает, защита. Угу. О, да. Тоже, все, вот смотрите, осколки. Да. Как вариант, я говорю. И, к сожалению, смотрите, вот эта зараза у меня вывалилась сама десятка мечей. То есть будьте внимательны, защита, защита, дети, берегите детей опять, то же самое. И это карта медицинских учреждений, в том числе все, что связано с роддомами. На всякий случай, нехорошая карта выпала. Дай бог, чтобы оно не проигралось, потому что все-таки здесь защита у нас. А ну, пані Олена, ще подивимося, що Джейк Саліван приїхав в Київ, і він там бере участь в саміті, тому що він якось, давайте так, як Джейк Саліван відноситься до України, і яка його мета візиту, і що ми отримаємо в кінці? Як Джейк Саліван? Ну, це от ще приїзд у мене по розкладу, видимо, був зв'язаний ще з приїздом Джейка Саліана. Я не знаю, він вже уїхав або ще ні? Ні, я думаю, що він тут. Ну, он же вчера там выступал. Да-да-да. Ну, я не знаю, чи він встиг поїхати. Краще б він почув, що робиться. Как Джек Салливан относится к Украине на самом деле? Как Джек Салливан относится к Украине? Сейчас они у меня перед... Это... Как Джек Салливан на самом деле относится к Украине? Джек Салливан. Как относится к Украине? Ну, так себе. Честно, так себе. У мене є один просто людина на ефірі, у мене один майстер, і він каже, що Джейк Саліван ненавидить Україну просто. Так собі, ну, я не, ну, можна так сказати, я би сказала так собі. Угу. А що ми отримаємо від його візиту? Що, ну, що він привіз нам? А давайте може, так і спросимо. Джейк Саліван ненавидить Україну? Джейк Саліван ненавидить Україну? Джейк Саліван ненавидить Україну? Наверное, он все-таки вот этот обстрел его у меня было по раскладам. Смотрите, я не вынырнула. Если он уехал, все равно у него остался огромный страх от этого обстрела. Боже. И он понимает, что он, ну, могла быть десятка мечей. Даже если он уехал. А если не уехал, тем более дикий страх. Да. Ні, ну, а тепер давайте, якщо він залишився в Києві, давайте спитаємо, він в Києві залишився, він був під час цих обстрілів вночі? Вночі? Друзі, я тут. Обстрілу вночі. Був Джек Саліван під час обстрілу вночі. Знаєте, як вони як-то перескакують, вони, видите, вони говорять... перешли с того ответа на этот. Там мы спрашивали, ненавидит Украину? Да. Но он симпатизирует Кремлю. Ну, понятно. Дай Бог, чтобы он пережив те, чтобы ночи было, чтобы он где-то там был поруч, чтобы он чув це просто... так, симпатия, понимаете, вот симпатия туда. То есть, когда они так ушли от темы, ненавидят Украину. Ну, в общем, понятно, тут даже нечего смотреть. Я... Что мы получим после... Да, что отримаем? После визита Джека Салливана в Украину, Украина получит какую-то помощь? Украина получит какую-то военную помощь?
Помощь получена. Уже сколько нужно тянуть? Ну, что-то да. Это уже было. Что-то нам едет, что-то нам будут везти. Да. Но это... Буде. Буде щось. Да. Друзі, ставимо лайк. Будь ласочка, любесенькі. Ну, как-то, знаете, так... Довго? Что-то будет. Ну, давайте вже подивимося Житомир. Людина просить Житомир, і все, на Житомирі закінчуємо сьогодні. Житомир. На весь час. Діма, ви так і не возвращаєтесь? Я не знаю, як це зробити, друзі любесенькі. Я вас чую, я вас читаю. Я бачу, як ви скучаєте за моїм, як ви напишете мордочкою. Ви побачите її скоро, побачите. Поки насолоджуйтесь пані Оленою. Так, Житомир. Що ждать Житомиру на ближайшее время? Житомир. Що ждать Житомиру на ближайшее время? Ну, дьявол випадає, видите, з Кремлем в місті. Опасність є. И что? Да, у нас сейчас. Вот я уже отвечала на Житомир, и как-то ну так, подождите. Что это значит? А, я поняла. Сейчас. Передвижение, перемещение. Цели у них есть какие-то. Помните, я говорила Житомир, что они собирали информацию? Да. Сейчас эта информация у них есть. Поэтому да. Опасность есть. И еще просили меня посмотреть Житомир с Беларуси. Почему-то меня просили. Да? Подивіться, это же цікаво, потому что оно же может напасть. Звідки хочешь піти? На Житомир. Вообще, вторжение в Житомир. Давайте вот так. Вторжение в Житомирскую область. Да. Вторжение в Житомирскую область будет. Вторжение в Житомирскую область будет. Друзі, я тут. Смотрите, ну обстріли, да. Я ж вам сказала, собрали інформацію, обстріли, да, вторження. Вторження я не вижу. Вот сейчас нічого такого я не вижу про вторження. А, ну я не знаю, каким боком. І що? Попытка что-то... Может быть, вот это уже как-то у меня было. Я не знаю, что-то типа диверсионных группы. Ну, то вони ж постійно. Давайте подивимося, наші хлопці їх там прикандичать. Что в целом ждать? Что мы скажем? Противостояние, да. Тут сразу. Работа, да. Будьте внимательны. Видите, опять третий раз, и вот помешала опасности башня. То есть опасность идет, в смысле ракет. Тобто я правильно розумію, що на Київ тепер через Житомирщину летітиме, правильно поняв? По цьому розкладу. Житомирщина, башня. Ну, ми ж смотримо на ближайшее время. Я не вижу сейчас, щоб вони йшли куда-то. Ну, тобто обстріли мав на увазі, обстріли через Житомирщину на Київ. Вони ж типу стріляють через Житомир на Київ. Ну, ви ж розумієте, як вони ж можуть вибирати цілі індивідуально. Тобто, видите, як вони летіли туди, потім вони повернулись сюди. Угу. Я тут. А ну давайте подивимося тоді, знаєте, що на кінець? Чернігів. Люди пишуть, що ми Чернігів пропустили. І я думаю, що нам треба Чернігів побачити. Чернігів. Що ждать Чернігів? Для Чернігова в ближайшее время. Дьявол выпадает. О боже. Опасность идет. Дети, будьте внимательны. Детская карта. Чернігов тоже периодически это у вас выпадает. Ну-ка, на сегодняшний момент. Монастыри, храмы. Церкви. Прошерстите там под рясами, что там будет скрываться. Опасность идет. С воздуха идет опасность. Чернігов, Черніговская область. Ну, Черніговская область, там ничего нового, там ну, как ДРГшная группа. Заход ДРГшная группа. Может быть. Угу. И еще тоже обратите внимание, тоже вот это новое стало. Могут заходить, ну, находиться под видом гражданских или же, угу. Ну, ряженых, одним словом. У цих людей. Это нет. Может быть ряженые и поняли под этими,
Я зрозумів вас. Ну це так, не це дуже так прикро, але друзі, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Донатьте. Дякую, що були на нашому ефірі. Пані Олена, ви як завжди були чарівною. Сьогодні ви були декілька хвилин одиноко сиділи, але вся увага була на вас. І люди пишуть, як ви гарно виглядаєте. Нарешті побачили вас красивий гардан і вашу посмішку. Тому прекрасно вам тихого вечора. Друзі, дякую, що були з нами. Обіймаємо, любимо. Чекаємо. До зустрічі, пані Олена, вітаю. Пока-пока. До побачення.